Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про привид в опері, який з'явиться у Дніпрі. В гостях нашої студії – режисер-постановник Дніпропетровського академічного театру опери і балету Олексій Дугінов та диригент-постановник Дніпропетровського академічного театру опери та балету Сергій Горкуша. Вітаю вас. Добрий день. Тож розкажіть, будь ласка, що за привид в опері? Чим здивуєте, що буде представлено? Отже, що це? Проєкт досить такий мультижанровий, мультистилістичний, який вміщує досить такий широкий спектр музики 20-го століття. І американський мюзикл, європейський мюзикл, український мюзикл, тобто синтез. Чим цікавий проєкт саме для театру? Тим, що проєкт дає можливість театру в новому амплуа з'явитися, так, представити публіці зовсім іншу сторону своєї творчої, творчої сили, так сказати, так. А оскільки ми ж розуміємо, театр опери і балету, у нас сьогодні Турандот, завтра Травіата, післязавтра балет «Лісова пісня», а тут зовсім інший так. Стиль, зовсім інший жанр. Тобто ми розвиваємося в різних напрямках. Ми розуміємо, що для Дніпра, міста Дніпра, зокрема міста Дніпра, це досить актуальна тема, оскільки ми стараємося заповнювати максимальну кількість ніж, що стосується жанру і напрямків музичних і стилів. До якого жанру належить, з чого складатиметься? Отже, оскільки в афіша там вказаний привид, тобто ми також звертаємося до теми Phantom in the Opera, Phantom of the Opera, привид опери. Програма у нас називається «Привид в опері», оскільки, скажімо так, так би мовити, цей привид, він є отим... жанровим згустком, якого в театральному репертуарі не було, скажімо так. Та? Тобто це зовсім не основна лінія репертуарного театру, але ми йдемо на цей ризик, нам цікаво в цьому напрямку попрацювати, нам цікаво, як буде реагувати на це аудиторія. Ось, тому привид в опері – це якраз ось ця от мюзикова програма, яка буде, таким би мовити, привидом в репертуарі театру. Можна і так сказати. А що стосується наповнення, це так, буде Phantom of the Opera, буде декілька номерів, скажімо так, взагалі ця тема привида, вона буде пронизана, цією темою буде пронизана програма, тобто вона буде з'являтися в той чи інший момент програми. Крім того, ми публіку вводимо в зовсім іншу стилістику, ми взагалі вводимо її в стилістику американського бродвейського мюзиклу. Там середини 20-го століття, там Kiss Me Kate, до прикладу, там, да, Чикаго, тобто такі от моменти. Ось, і знову приводимо до привида, знову показуємо європейський мюзикл по типу Ромео і Джульєта, Нотр-Дам де Парі, тобто ось, скажімо, у нас досить така от буде різнобарвна, по географії дуже така от розгалужена програма, але окрім цього, враховуючи цей фактор, у нас все одно вона буде досить така, от, я думаю, монолітною, і вона вся об'єднана в єдину концепцію, про яку, я думаю, більш детальніше розкаже Олексій Вітянович. Пане Олексію, чому саме такий жанр, такий стиль, чим керувались, як виникла сама ідея зробити саме це? Я вважаю, що Дніпро опера – це театр експериментів, нових пошуків, творчих, тому що це саме молодий оперний театр в Україні. Молодий колектив, молоді постановники. От до нас ще в постановчу групу долучився Сергій Кон, хореограф-постановник з Києва. І це буде ще наповнення хореографічне, тому що мюзикл і хореографія невід'ємні.
Чому саме такий жанр? Я вважаю, що зараз цей жанр дуже потрібен в наш непростий час, важкий. Так, треба нашого глядача якось трошечки, щоб вони прийшли і відпочили. Так, і цей жанр розрахован на більш такий широкий загал. Так, глядача. Не лише для Дніпра, так, а так. Ми виходимо на більш вищий рівень. Тому це дуже важливо, що є опера, це такий дуже складний жанр і потребує підготовки, так, глядача, а цей жанр більш доступний для більшості. Тому обрали цей саме жанр і форму таку зробили, не дивлячись на те, що це концерт, але це буде театралізований концерт, де дуже багато буде костюмів, понад 100 виконавців, це і хор, і балет, і солісти, і навіть артисти допоміжного складу. От дуже цікаво, хто братиме участь у постановці цього нового театралізованого шоу. Ви говорили, Сергій Кон, 100 виконавців. Які саме артисти задіяні, які жанри і що буде представлено? Ким? Можливо, хтось новий долучився ще? Ну, у нас от долучився як постановник, це Сергій Кон. От, решта – це силами саме нашого театру. Ваші, стаціонарні. Так, база. І це дуже важливо. Це складний жанр для оперних співаків і для артистів хору, і навіть для балету. Тому що це не зовсім класичний балет, так. Можна сказати, взагалі не класичний, а модерн, і це потребує якоїсь і особливої підготовки, і тому не можу сказати, що це легко, але ми намагаємось зробити так, щоб глядач відчував і стиль, і належність до жанру. От щодо підготовки, впевнені, що це було досить нелегко, це щось нове, це щось нереальне, відмінне від попередніх. Так, коли ви почали саму підготовку, як часто проходили репетиції, чи все вдавалось, чи не заважали повітряні тривоги і тому далі? Безумовно, повітряні тривоги так з'їдають левову частку нашого репетиційного процесу, це є факт. Ось, але з іншої сторони, ми не можемо їх ігнорувати, оскільки багато людей, які, скажімо, з яких ми несемо відповідальність, ми не можемо брати на себе цю відповідальність. Тому, безумовно, так, тривоги, на жаль, але дякуючи нашим захисникам, тільки тривоги, скажімо так. Тобто це ми маємо теж розуміти, це ми розуміємо, безумовно. А що стосується... Коли стартувала сама підготовка, так? Ну, будь-яка постановка в театрі, вона стартує за декілька місяців, а то й за півроку, а то й за рік, починаючи з такого, як то кажуть, застільного періоду, коли постановники домовляються між собою, випрацьовують і напрацьовують єдину концепцію, починають вкладати туди музичний матеріал, сценічне бачення обговорювати, тобто кого залучити, з ким працювати, кого запросити, а чи можемо ми це зробити паралельно з поточним репертуаром. Так, тобто багато виникають питань, які заздалегідь ми опрацьовуємо. Потім процес іде, процес саме вже такої втілення, так. Я займаюся як диригент музичним матеріалом, пишу оркестрування, оскільки це мюзикли, тобто це музика, яка написана для складів зовсім різних, там для джаз-бендів, там чи для електрогруп, там тому подібного. У нас академічний симфонічний оркестр,
має звучати достойно. І ми це адаптуємо так, щоб в нас звучало, воно буде інша, можливо, в чомусь буде інша подача, але вона буде розкішна сама по собі, оскільки це зовсім інше момент реалізації, так? Угу. Коли звучить, скажімо, те, що написано там для 5 інструментів, звучить в оркестрі на 60 чоловік, розумієте, що це зовсім інша маса. Ось ми стараємося, зокрема, з точки зору там музики, ми стараємося зробити так, щоб оперні вокалісти, котрі заточені під оперну музику академічно, це свій режим роботи і голосу, і взагалі, в принципі, з комунікації з оркестром, там, з хором, ми їх зараз погружаємо в зовсім іншу фактичну стилістику, це для них складно. От ми стараємося зробити тут той компромісне рішення, яке буде максимально в результаті якого максимально вдалим стане проект з точки зору підготовки, але з максимальною якістю і максимальною віддачею і наповненістю. Мається на увазі, що наші артисти, незважаючи на те, що вони заточені фактично під досить серйозний стиль виконавський, це буде, скажімо, таке теж компромісне рішення, щоб вони відчували себе в цьому стилі досить комфортно і вільно. Саме таке. Тобто для нас, для постановників, це теж велика задача, оскільки це от відчуття, коли артисту комфортно, коли артист виходить і в нього все виходить, в нього все звучить, все гарно, він це почуває, публіка теж бачиться, це вона відчувається. Ось це складна задача, але ми досить... А ще паралельно Дніпро опера зараз от вже наступного неділі вже буде у нас прем'єра «Даремної обережності» балету, так? Угу. І ще в нас паралельно йде робота над балетною виставою. І от в червні готуємо прем'єру балету, прем'єру проєкту «Привид в опері» і на завершення гала-концерт на закриття 49-го сезону. Тобто ми вже вступаємо наступного року в відповідальну фазу 50-річчя театру. Угу. І це вже ми зараз намагаємося акумулювати наші ресурси, можливості для того, щоб до 50-річчя підготуватись і зробити дуже багато різноманітних проєктів. Це дійсно цікаво. Вам, впевнені, буде чим здивувати наших глядачів і гості міста, адже в нас багато і переселенців, так, з різних куточків країни. А закриття сезону коли? 1 липня у нас буде гала-концерт в двох відділеннях. Перше відділення – це оперне відділення, друге – балетне. Репетиції, я так розумію, щоб все це підготувати, щодня у вас проходять чи як? Так, зранку і ввечері, кожного дня. Зранку до ночі. Так, зранку до ночі. Дивлюсь тобі в очі. Так, зараз навантажений колектив дуже багато. А взагалі, якщо публіка вже ознайомилася, я думаю, що досить велика, судячи з того, які зали в нас були на проєкті «Рок інді опера», то я думаю, що публіка вже приблизно розуміє, в якому напрямку ми рухаємося. Зокрема, знову ж таки, повторюсь, не основного фокусу, це не основний вектор театральної репертуарної політики, а лише таке відгалуження, можна так сказати. А ось у нас був проєкт «Рок інді опера», симфонізований рок, симфонічний оркестр, хор, солісти. Тут у нас ми відходимо трошки від рок-теми, ну, з'являється джаз, мюзикл, але трошки рок теж залишається. Але це вже шоу фактично, тобто це оркестр, балет, хор, солісти, досить потужна така аудиція. Дійсно, театралізоване шоу, так. Коли вийшов проєкт «Рок в опері», да? Так скажемо, то ми побачили, що це дуже зацікавило
публіку, глядача. І це, мабуть, цей проєкт надихнув продовжувати цю тему і робити її ще більш масштабніше і цікавіше. Так, так. І ми таким чином теж намагаємося залучати нову аудиторію, оскільки в тому ж проєкті Rock in the Opera у нас там Pink Floyd, Beatles, Mozart, чарівна флейта. Трошечки в обробленому варіанті, але чарівна флейта. А куплети Мефістофеля, Шарля Гунота, Фауст. І особисто мене запитували згодом, там писали: Сергію, будь ласка, скажіть, повідомте нас, коли у вас буде ця вистава. Немає кордонів між стилями, наприклад. Так? Це музика. Так? Ми всі живемо практично з правом вибору сьогодні піти сюди, піти сюди, піти сюди. Так. Хоч ми можемо слухати і це, можемо слухати і це, якщо те, що нам цікаво. А ось так само і тут ми стараємося привернути до театру більшу аудиторію, більше уваги, оскільки ми вважаємо, що театр зараз дійсно він стає таким мультидисциплінарним, мультижанровим комплексом, і, мабуть, так має бути. Так, і це наша культурна ідейність, ми маємо цього дотримуватися. Так, у нас від строгої класики до джазу і української академічної музики. Ми дуже багато роботи зараз робимо і в напрямку реалізації проєктів українських авторів. Тобто це теж велика у нас робота. До речі, пане Сергію, скільки музичних творів буде представлено в приводі? Планується 18. Доволі такий серйозний об'єм. Так. Так. Ну і анонсуйте, коли саме, де ми можемо це побачити. 23 червня. І 24 червня. Хто не встигне 23-го, може прийти 24-го. Так. Відбудеться прем'єра «Привид в опері». О котрій? 17, це вже у нас вихідні дні. Так. У нас 23-та це п'ятниця, якщо не помиляюсь, це о 18-й, а 24-го це о 17-й. У нас зараз така політика, що будні дні, робочі дні, у нас вистави починаються о 18-й, а вихідні, субота, неділя це 17-та година. Для зручності. Так, так. Дуже дякуємо, бажаємо вам успіхів, здивувати глядача, ми впевнені, це у вас вийде. «Привид в опері» цього заслуговує. Дякуємо. Запрошуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про «Привид в опері», який з'явиться у Дніпрі. Гостями нашої студії були режисер-постановник Дніпропетровського академічного театру опери та балету Олексій Дугінов, диригент-постановник Дніпропетровського академічного театру опери та балету Сергій Горкуша. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».